Товариш майор, бажаю успіху і перемоги над партизанами. Спасибо, товариш полковник. Делай. Ворога близько. На становище! Я воїн української повстанчої армії! Земель і українського народу.
українського народу! Та здобути українську самостійну соборну державу! Та здобути українську самостійну соборну державу! Друже Бусач, це прапор вашого відділу. Бережіть його! Родины. А сейчас ожидай сюда на собой. Фамилия. Я вояк украинской армии. Вояк? Бандит, вот что! Правим мусимо бути місце розстріляне, як собака. Але поки ще розстріляємо, ти ще з нами наговоришся. Я вояк української повстанчої армії. Бандити! Бандит! Сволоч! Сволоч! Розстріляйте, як собаку! Розстріляйте на місці його! Як? Старшина? Старшину? А, старшина! Офіцер, а? Смотрите, товарищи, офіцера поймали. Вот зараза, понимаешь. Говори, сволочь, где бандиты? Добий мене. Я ж українець. Ми одної матері діти. Thank you.
ти ж мій брат. Богдан, що з тобою? Він буде жити, він буде жити. Залишіть його медичній услузі. Богдан, це вся моя родина. Це все, що залишилось для мене. Родину всю мою знищили. Якщо станете з Богданом... Ваш брат – славний командир. Ви можете бути горді своїм братом. Ви збираєтеся поїдете з Петром у місто. Ага. Я дуже радий, що можу брати участь в забаві в товаристві товариша полковника. Нічого, нічого. Сідайте. Спасибі. Товариші, вип'єм за побіду нашої довласної Красної Армії. Ура! І хороша дівушка у мене, Анізія, хороша. Ось познайомся з моїм найлучшим старшиною гарнізону, товаришем, капітаном Беретою. Познайомся. Мені дуже приємно пізнати дочку мого полковника. Потанцюємо? Давай. Як би то жінці, прошлої би жінці, а вальяти наших Соколів. Про що ви говорите, Анізія Петровна? Ох, ви не догадуєте про те, що ви забуваєте за нас. Наші герої.
стільки медалів, а? Я був у дуже сильних боях. О, я розумію вас добре. Але бої з жінками дуже небезпечніші. Так, але за них не даєте орденів. Ну, якщо ви називаєте це орденами. Чи ви маєте на думці те саме, що я? Ви дуже щирі, капітане. Ідемо, Анізі. До мене подушка. Ти кажеш, що за Україну воюєш, да? Хто у вас командир? Хто у вас командир, спрашую? Дать йому! Стой! Довольно! Вынесите его. С него и так ничего не выбьешь. Проведите другого. А теперь будешь говорить? Я уже сказал. Фамилию спрашиваю. Я вояк. Української повстанчої армії. Іншого ім'я не маю. Сволоч ти! Хохол! Бандит ти! От хто ти є! Тепер ти герой української армії. Тисячі, сотні тисяч повстануть і помстять нашу смерть. Горить повстанням Україна, Білорусь, Кавказ, Прибалтика, Балкани. Зближається кінець вашої проклятої імперіалістичної влади. Завтра всіх бандитів прилюдно розстрілять. Єсть, товариш майор! Ах, Павлучечка, яка я врадована. Ну, подумай,
Подумай собі, завтра уладжує обвиконком партії прекрасне гуляння в нашій залі. Подумай, що за прекрасний вечір буде. Анілія, дорога, я. Павлушечка, а чи після обіду матимеш час? Після обіду? О, це буде тяжко. Навіть неможливо. Після обіду я маю службу. Службу? І більш нічого. Це ж дурниці. Анілі. Я скажу папі, щоб тебе звільнив. Але ж Анілія, це ж неможливо. Це ж військо. Ну-ну. Анілія знає. І покаже тобі, чи це для неї неможливе. Павлушка, ми підемо в город. Я хочу бачити екзекуцію тих бандитів. А тоді підемо в кіно. Я ж хочу бачити сьогодні прем'єру нового фільму. А потім зайдемо до мене. Ох, Павлушка, Павлушка. Як мене є приготовлені. Наплювати. Вони нападають скоро, і поки наші зберуться до оборони, зникають. Ця швидкість дає їм можливість деколи здобуть перемогу над нашими. Але й так це наші скоро покінчать з ним. Не забувайте, товариш полковник, що вони не є такі слабі, як ми думаємо. Не починається. А ви вже відходите? Я не відходжу. Пишу покурити, бо на залі досить гаряче. Так, тут гаряче. А на площі екзекуції було досить холодно. Мені здавалось, не наче ви стригали. Я військовик. Нека. Я українка. Хіба я зобов'язаний перед тобою оправдуватись? От думаєш? А чому ти нагло не зобов'язаний сказати мені, де ти гуляєш? Чи, може, я провинилась перед тобою? І я? Анілія, прошу тебе, дай мені спокій. Побачивши, як ти втішалася під час розстрілу тих нещасних людей, я не маю на меншої приємності більш з тобою зустрічатись. А коли називав мене коханою, дорогою, найдорожчою, то тоді що ти казав? Те саме, що мої попередники. Що ти говориш? Павлушка, що тобі сталося? Павлушка. Павлушка.
знаю. Анізія, я вважаю, що було б на краще, якби ви побажали тобі доброї ночі. Я не відчуваю абсолютно нічого, що мене з тобою могло в'язати. Бабушка. Йдемо, гроші, полковник Шепльова. Он здесь, я проведу вас. Генерал Шаповал, 43-го полку. Зі звітом, товариш полковник. 43-го полку? Де ж ви стоїте? Собі хвастаю всі. Як, товариш полковник? Мені доручено передати вам сумну вістку. Товариші, припиніть забаву! Ми зайшли в відділ майора Вістенка. Вибити до ноги! А ні один чоловік не вийшов живим. Ми ж до містами Хвастівки і Волочно. Зарядить поготівля! Подвоїть пусти в городі! Є, товариш полковник! Як ситуація в городі? Ти час готуйтесь до оборони. Ми забрали тіла наших друзів, а на їх місце поклали трупи чотирьохонькі водички. Друзі, наша акція закінчена! Відходимо! Слухаю. Друже, командир, акція закінчена. Наші виконали своє завдання і відступили. Большевики зміцнили пости в місті і зарадили поготівля. Великі втрати. Між нашими жертв немає. Невелике число большевиків вбитих і ранених. Про всякі зміни зголошувати негайно. Слухаю. Дякую. Слава Україні. Друзі, запланована акція у місті виконана задовільно. Чи є якісь питання? Друже, командир, два русські лейтенанти Сорочкін і Кріюков з гарнізоном полковника Щаблова працюють для майора Шапоти. Цих двох лейтенантів ліквідувати негайно. Не чули стріли? Ні.
Я спала. Ви спали? Так. Я мала вночі службу. Обережно поводиться. Не розкидати речей. Нічого не знайшли, товариш капітан. Пошли. Товариш капітан, ми нічого не знайшли. Відведіть роту казарми. Є, товариш капітан. Що ж такого? Лейтенант Сорочкін, лейтенант Крюков, убиті! Як це могло статися? Оба лейтенанти були членами партії. Які міри ви прийняли цей час після цього випадку? Товариш полковник, з невияснених причин впали стріли і поцілило бок лейтенантів. З мого наказу перешукано всю підозрілу кам'яницю. Не знайдено ніякого сліду з можливих причинників. Кам'яниці були самі цілі люди. Так, це все, товариш полковник. Як то все? Скільки осіб ви покарали? Кого ви покарали? Мені ж це потрібно за звіту. Нікого не покарав, товариш полковник, бо нікому не можна було нічого доказати. Береза! Ви нікого не розстріляли? Нікого, товариш полковник. Але ж, капітане Береза, чи ви знаєте, чим це все може закінчитись? Знаю, товариш полковник, але я не вбивник. Я воїн. Ми повинні карати населення в тих районах, де в них проявляється бандитська діяльність. Так чому ж ви цього не виконали? Я не вмію бути катом, товариш полковник. Мовчіть до всіх чортів! Наказ наказом виконай! І все! Отак попробуйте ви самі вивіти з цього! Ви думаєте, що НКВД з дурнів складається? Вийшли де? Напереді чи назаді колони? Ви самі знаєте, що напереді, товариш полковник. Вийшли напереді колони, де? Оба лейтенанти йшли за вами. Оба лейтенанти сидили на місці. А вам голос голови не впав? Чи ви розумієте, що це значить? Оба лейтенанти були русські, а ви ж українець. Ну скажіть мені, капітан Верета, чим ви докажете, що ви не були в змові з бандитами? Ви ж нікого не розстріляли для прикладу? Як я зможу вас оборонити? Чому ви хоч одного дурня не розстріляли на показ? Ну скажіть же щось до 100 громів, трясти ваші мастері! Товариш полковник, я не можу розстрілювати невинуватих людей. Не можете. А коли вас розстріляють, я готов. Павле, ви знаєте, що я за вами стою? Ви знаєте, що я хотів би бачити вас з Анізією? Ви це добре знаєте? Ну, скажіть мені, що я можу зробити, щоб вас урятувати? Товариш полковник, якщо за те, що я був вояком, не катом, мені щось грозить, тоді я беру це на себе. Я вояк і ще раз тільки вояк. І за те вас розстріляють. Хай стріляють!
Ех, Павле, Павле, якби ви всі та розум мали. Нет. НКВД не жартує, як вам відомо. Ми мусимо вигадати щось на оправдання вашого вчинку. Вмерти кожній дурень зуміє. А от жить. І вміти жити – це штука. Товаришу полковник, я певний, що честі моєї однострою я не сплямив. Ви у нас про честь говорите. У нашій державі, в нашій армії. Ну скажіть мені, Верета, де ви її бачите? Ви на переслуханні з тим не вилазьте. З тією вашою честю. Ви мусите їм доказати, що тим разом ви воліли залишити людей в Кам'яниці без покарання, щоб мати їх на очі. І потрапить до правдивих злочинців. Розумієте? По цій же лінії ми мусимо свій час написати звіт до НКВД і до вищого командування. Нехай вони одержать цей звіт від нас скоріше, чим по нього до нас самі зголосяться. Пишіть, Верета, немає часу до втрати. Товаришу полковник, з власної волі я цього не напишу, бо це брехня. Раз таку вашу мать, я наказую пиши, бо коли ні, то я вас занесу в ординацію, на місці розстріляю. Пишіть. Часу. До праці йдемо. Заходьте до буфету, поговоримо. Зайду. Ну тоді до побачення. До побачення. Раді! Гарний добіса, капітан. Буду чистять полковника. Була Марія. Маю інструкції для тебе. Щось сталося? Ще ні, але скоро станеться у Буківцях.
Треба негайно повідомити нашу сітку в місті і всі запасні відділи, щоб були в поготівлі. Командир, тюрма порожня, ніяких студентів немає. Де студенти? Де студенти, питаю? Товариш Бутилкін повез їх на розстріл. А ти впізнив. Командир, вантажне авто наближається в нашому напрямі. Друже Горда, викидай цю групу, щоб з ними не возитися. Наказ, друже командир. Друзі, зробіть засідку на авто і його залогу. Розумієте ваші слова? Як жарт? Ні. Я не розумію вас. Знаєте, різно буває. Ніхто не певний свого завтра. Прошу, зайдіть. Я дякую вам за ваше довір'я до мене. Це тепло втекло з кімнати через вас. Якщо не відмовите, пошлю вам завтра дещо вугілля. Не робіть собі труднощі. Я не прийму. Не приймете? Ні. Я взагалі не звикла приймати дарунків, а ще від моїх ворогів. Але ж я не є ваш ворог. Прошу, сідайте. Дякую. Ви ще зовсім мене не знаєте. Мені дуже тяжко думати що-небудь про вас, бо нас ділить така велика пропасть. Дійсно така велика. Яка може бути різниця між двома українцями? Хіба ж не одна кров у нас? Ви вважаєте мене за свого ворога? Ви українець, що тимчасово служить у Червоній армії. Чи може я помиляюся? Мені важко відповісти на ваше питання. Ви забуваєте, що я військовик, старшина, і що я особисто не цікавлюся ніякою політикою, навіть партійною. Поза тим, що мушу робити з рації моє становище в армії, я не можу розглядати доцільності всіх наказів. Я можу їх тільки виконувати. Або? Або можете їх не виконувати. Як? Так. Ви мусите вже раз рішитись, куди саме вам дорога. Ви не смієте забути, що ви віддаєте всі свої сили і своє уміння на службу чужому імперіалізмові, поневоленні власного народу. Яка ж ваша національна совість? Я не можу зрозуміти вашої відваги. Ви мене майже зовсім не знаєте. Скажіть,
Чому ви не боїтеся говорити мені таких протидержавних і протипартійних речей? Бо це не є ані наша держава, ані наша партія. Це просто московська окупація. Скажіть, чи могли б ви на мене зложити донос? На вас донос? Ні, ніколи. Я ніколи не міг би спричинити вам щось злого. Я знала про це, і тому була з вами така відкрита. Я дякую вам за ваше довір'я до мене. Я ніколи не сподівався, бачачи вас вперше, що ви зробите на мене таке сильне враження. Я забагато думаю про вас. Не гнівайтесь, прошу вас. Я розумію вас, Павле. Чи цього мало? Стріляю! Будьте спокійні. Найкраще не показуватися. Це справедливість робить своє. Що за справедливість? Я не розумію вас. В совєтах навіть справедливість мусить критися перед оком своєї власної урядової карикатури. Це партизани. Звідки ля ви знаєте? Я відчуваю це. Партизани завжди так поводяться. Стріли і більш нічого. І так у самому місті? Чому ні? Тут всюди їх повно. В місті, у селі, у лісах, у горах, всюди. Мій брат у партизан. Не розказуйте мені більше такого. Зрозумійте, як я мусі почуватися. Трудно. Так мусить бути. Ви мусите собі здати справу, що ви українець. І що всі українці тепер мусять однаково думати. Я вам дуже вдячний за ваше добре серце, але я мушу вже йти. Що це? НКВД. Чи ви певні? Товаришко Марія, пробачте мені, але це був одинокий вихід. Павло! Ти мусиш переплисти на другий берег, Павло. На наш берег. Сьогодні, сестру Ксеню. Дійсно гарний. Ви краще залишіть сестру в спокої.
Вибачте, майор Бісенко, а вам яке діло до цього? Мені? Ніяке діло. Так чого ж ви тоді мішаєтесь? Бо сестра є на те, щоб піклуватись хворими. А не до розмови. А коли ви ведете цілі дискусії і хочете з неї зробити комуністку, то вам вільно. Навіть сам Сталін не зробив із неї комуністки. Такої запеклої фашистки я ще не бачив. Заслужений майоре Совєтського Союзу. Чи ви хоч знаєте, що таке фашизм? Фашизм? Це диктатура. А сталінський режим – демократія, де на всіх язиках все мовчить. Одна комуністична партія, гігантичне НКВД, могутня армія, а опозиція на Сибірі. Що ж, гарна ваша демократія, майоре. Різниця лише в тому, що гітлерівський фашизм, мордуючи наш народ і всі інші поневолені народи, вішав їх або живцем палив в концентраційних таборах. А комунізм – тортурами по тюрмах, масовими розстрілами і засланням на далекі солки тундри холодного Сибіру винищує наш народ. Ну от. Що ж ви ще мені такого мудрого скажете? Скажіть. Ви знаєте історію України? Бачу, що ні. І ви говорите мені, що ви українець. Ви служите тим, які мордують нас. Історії свого народу не знаєте, своїх переконань не маєте. Ну, скажіть, що ви варті? Скажіть. Я думаю, що ви, панове, трохи задалеко зайшли. Прошу до стола. Прошу випити гарячий чай. А ви, пане майоре, повинні знати історію України. Кожна людина повинна знати історію свого народу. Я знаю історію України, але московського видання. Вам треба знати правдиву українського видання. Ви б побачили, що нашу історію москалі просто вкрали від нас. А Москва повстала багато пізніше від нашої держави. Використовуючи нашу культуру, перекручують дійсність нашої історії і приписують собі. В історії я такого не читав. Ого, майоре, в історії радянського видання так не було, як і не буде того, що українська повстанча армія боролась проти німецького фашизму і бореться проти московського імперіалізму, які загарбали наші землі і принесли таке саме поневолення, як німецькі визволителі. Мільйони, мільйони невільників, трудящих, як ви їх називаєте, на своїй власній землі, вмирають з голоду. Це ваша націоналістична пропаганда. Брехня. Брехня? А 1933 рік, де Москва замордувала голодом 7 мільйонів українського населення, то це брехня! Це був не врожай. Не врожай, так. Навіть для того були створені спецвідділи ЧК. Червона мітла, як вам відомо. Які видирали останній кусок хліба, вимітали останнє зерно пшона від дітей українського селянина, лишаючи його на поталу жахливій смерті голоду. Брехня! А наш хліб вивозили за кордон, щоб ширити свою брехливу пропаганду про червоний рай. А в тому раю
7 мільйонів українців пухли і вмирали з голоду. А це брехня! Дивно, що ви лякаєте. Ваші нерви не в порядку. Причина? Як ви ввійшли? Чому ви так ходите без стукання? Ви ставите запит. Ви послідовно забуваєте, що я ваших питань не прийму. Я прийшов вас дещо спитати. Ні. Я думала... Прикидуєтесь дурочкою. Що ви могли придумати? Ви? Я боюсь, коли хтось входить до мене. Відкриваючи двері своїм ключем. Це ваша справа. Мене це не цікавить. Ви погодились працювати для НКВД. Я залишив вам оцю хустину, щоб ви повісили у вашому вікні, коли б мали якісь відомості для нас. Мені вже час від вас дещо довідатись. І ви ще не знайшли нагоди подати умовний знак? Я бажала зібрати точніші відомості. Не брешіть! Ви ще ніяких відомостей не зібрали. Це я бачу по ваших очах. Так чи ні? Ви прийшли мене ображувати? Якщо так, тоді вам шлях відкритий. І ніщо вас тут не задержує. Ви граєтесь з вогнем, Анізію Петровну. Чому ви не повідомляли мене ні про що? Я вважала, що до вас належать важніші речі. А тих я ще досі в повні не здобула. Дурниць не буду вам переказувати. Ви залишіть вибір мені між дурницями і поважнішими справами. Ваша річ не думати, а працювати. Я стараюсь нав'язати зв'язки. Ви їх маєте досить. Я ще раз питаю вас, чому не зголосили ні про що? Товариш майор, це... Ну, це ж не так легко. Знаю. Тому я вам наказав це діло. Для вас це велика честь. Понімаєте? Навіть якщо я дещо помітила, я мушу впевнити. Ви мали досить нагоди для цього. Ну, вибачте, товариш майор. Це я вже можу оцінити краще. Да, правильно. Садіться, пожалуйста. Тому я хочу з вами поговорити, Аніза Петровна. Я хочу собі уявити, що ви здібні провести цю акцію. А чи я не прийняла праці? Не про це мені йде. Уявіть собі, велику касарню, повно війська, хорошого війська, яке засуджене на смерть, тому що ворог має точні інформації про нашу діяльність. Тому цього ворога треба зліквідувати. Нелегко це зробити. Він має засильні зв'язки і багато симпатії. Я обіцяю, що зроблю все для вас, коли ви поможете мені викрити цього шпіона. Я забезпечую вам життя і життя цього чоловіка, на котрому вам так залежить. Навіть якби він і був сам шпіон. Візьміть це під увагу. Якщо мій батько... О, ні! Це не про вашого батька. Ви добре знаєте, про кого це річ іде, Анізія Петровна.
Марія, я хотів попрощатися з тобою. Сьогодні я йду у бій. Не гнівайся на мене за мою настирливість. Я не міг відійти, не побачивши тебе ще раз. Ідеш. Ідеш у бій. Проти партизан. Так. Павле, чи ти знаєш? Так. Проти своїх братів. Марія, зрозумій, що я тільки вояк. Зрозумій, що у тих умовинах я не можу зробити нічого проти наказу. Дякую. Я не маю досліти часу. Я хотів тільки дізнатися, чи я можу бути певний... Павле, я розумію твій тягар. Та що з цього? Це нічого не дасть у нашій майбутності. Зрозумій. Наша любов – це наша справа. Але ж ми не самі. І якою була б наша любов, якби не дійсність, що нас окружує? Ми ж свідомі цього. Ні. Про що ти говориш, Марія? Павле, чи ти не можеш покинути їх? Марія! Це крок у пропасть для мене. Ні, Павле, це крок до справедливості. Марія, якщо ти собі цього бажаєш, тоді я готов перейти на важчі. Я готов навіть на найгірше. Я не хочу цього для мене, Павле. Ти мусиш відчути любов до власного народу. Любов, що сильніша, як всі інші почування. Ти мусиш сам рішити. Цей час прийде. І може навіть скоро. Але тобі не вільно утотожувати мене з Україною. Для неї ти можеш посвячувати життя. Для мене – ні. Я вірю, що ти не зрадиш моїх надій. Марія, я сам не знаю, що зі мною. Для тебе я готов на все. Але... Павле, прийде час на все. Але скажи мені, куди ти сьогодні йдеш? Де ти будеш? Марія, я не можу тобі цього сказати. Це ж військова таємниця. Мусиш. Ти мусиш мені сказати. Бо від цього залежить вже наша доля. Павле, тільки наша. Я хочу знати, де ти будеш. Село Вороничі. Там я буду, Марія. Будь спокійний, Павле. Я тебе не зраджу. Дякую тобі. Прощай, Марія.
Марія! Здоров, Петре. Марія Серпівна, сідай. Ні, дякую. Я дуже спішуся. Я маю інформацію для тебе, Петре. Інформації? Так. Цієї ночі до села Вороничі від'їжджає відділ війська на ліквідацію повстанців, які вчора знищили станицю НКВД. Якраз перед годиною ми одержали про це точне повідомлення. Все ж таки, Маріє, я дякую тобі за щиру і добру працю. Петре. Чи я можу тебе щось попросити? Мене? Але ж прошу, говори сміло. Я хотіла тебе попросити, щоб повстанці не йшли до Воронеж сьогодні, щоб ощадити цей відділ війська. Чи ти здаєш собі справу, чого ти від мене вимагаєш? До Воронич іде як командир капітан Берета. Берета наш чоловік. Наш. Так чому ж він тоді не переходить до наших? Він до цього ще не готовий. І ніколи не буде готовий. Ти любиш його. І тому його борониш. Слухай, Марія, чи ти можеш мені поручити, що він справді такий, як ти говориш? Я ручусь за нього. Так тоді можеш бути певна за капітана Берета. Дякую, Петре. Берета, у мене була моя дочка Аниція. Я розумію її добре і зроблю все, що треба. Ви підете, ну, як було сказано, до села Воронич, а підете на пост номер 4. Там безпечніше і більше людей. Це зробила для вас Анізія. Добрий вечір, Марія. Добрий вечір, Петре. Щось нового? Чи ти знаєш, куди поїхав Берета? До Воронич? Ні. Він поїхав до Тарасівки. Останні хвилини змінили. Вся моя робота до нічого. Петре, чи ти не можеш щось надумати? Тут нема що думати. Треба діяти. Я зараз їду до Тарасівки. Авто чекає на долині. Надіюсь, що все ще буде в порядку. Може, якраз... А як буде запізно? Маріє, не будь дитиною. Я їду з тобою. Що? Але ж, Маріє, ми ж можемо стрінутись з большевиками. Ну то й що? Якщо ти наражуєш себе, щоб його рятувати, тоді я мушу там бути. Знаю. Так тоді візьми назад свою пістолю. Може, тепер зумієш вбити ворога у своїй обороні. Як доїдемо до роздоріжжя, ти висядеш і підеш прямо до містечка. Старайся звернути на себе увагу вояків, а головно зустрінутись з капітаном Беретою. Чого ходиш поночі? Додому йду. Де живеш? В Тарасівці. Капітан! Громадянку придержав, товариш капітан. Я раджу не придержувати так довго, молодий громадянок. На пости! Пошли за мною.
Що з вами? Павле, та це я, Марія. Мені здається, що я божевільний, Марія. Так буває. Але це пройде, Павле. Усе пройде. Я знаю, що пройде. Тільки щоб скоріше. Але що ти тут робиш? Я приїхала у важній справі, Павле. Знаю. О, спасибі тобі за твою поміч. Ваші хлопці дали мені знати, спасибі їм. Але бачиш, в останній хвилині мене висунуло сюди. Павло, ти не знаєш, в якій ти небезпеці. Як то? Щоб мене рятувати, ти сама попадаєш в таку небезпеку. Марія, чи ти знаєш, що могло б статись, якби я не прийшов цю хвилину? Я люблю тебе, Павло. Я люблю тебе, Марія. Люблю понад життя. Час. У мене 9:15 хвилин. На призначених становищах буде точно 1:15 по обіді. Зелена ракета над містом буде знак до наступу. Добрий день, бабусю. Добрий день. Да. Товариш майор. Капітан наряду заходить до Марії Серп. Так. Дайте мені побольше інформації. Добре. Дружий командир, має прекрасний здобуток. Котрий з вас є радист? Ні, це не я. Це ви радист? Да, я радист. Будете передавати звідомлення для майора Шапози. Зар'я? Зар'я, Зар'я, як слышиш мене? Зар'я? Зар'я, як слышиш мене? Прийом, Зар'я, прийом. Майор, майор, слышиш мене, майор. Окружаємо, да, окружаємо. Партизанов кольцо, да, между деревней Антоновкой, да, Антоновкой и Багновым. Партизаны уходят в южном направлении, да, правильно. Да, бой разгорелся возле деревни Рахова. Старайтесь, как найскорше, замкнуть кольце. Я посылаю подкрепление. Да, прием. Партизаны знищили станицу НКВД в Буківцях. Куди майор Шапоза висилає свої відділи на облаву. Я висилаю 2 відділи під вашою командою, товариш Зухін. Є, товариш полковник. Вам до помочі піде капітан Жиров. Слухаю, товариш полковник. Отож, потрібне негайне приготування. Вирушаєте цей час. Понятно? Є, товариш полковник. Thank you.
вони є під нашою обсервацією. Відділ наступники. Міст зірваний. Ворожа колона задержалась. Ходіть ми сюди до моста! Побачіля! Гельним газом! Заїхать машинами в ліс! Нам не вдалося дійти. Партизани вислали два мости. Один перед нами, а другий за нами. Ми опинилися за січ. Партизани взяли нас на перехресті вогонь. Ми прийняли бій. Капітан Жиров кинув старшого з удару. Організуватися до оборони було неможливо. Хто з наших бійців не передавав команди. Настала паніка. Мені з малою групою бійців, відбуваючись, вдалося дістати до ліса. З тієї самої групи залишилися тільки три бійці, які дісталися до міста. Ідіть відпочивати. А завтра ми представимо всім старшинам для науки і перестороги, беручи до уваги ваш тактичний досвід у боротьбі з партизанами. Ідіть! Ідіть, товариш полковник. Ти такий поденервований. Бачиш, забагато невдач за такий короткий час.
Бачите, Павле, ми Польщу розгромили, Германію здобували. А не було скільки років. А тут мале число партизан. І наш цілий гарнізон і станиці НКВД не є в силі їх зліквідувати. І чого вони хочуть? Кажуть, що хочуть самостійної України, товариш полковник. В Україні нет і не можуть бути. Собралось несколько бандитів і хочуть самостоятельної України, понимаєте? Товариш прокурор, це не є декілька бандитів. Це все населення. А може, може ще щось, чого ми не розуміємо? Пусть ожидають. Ми їм дадим Україну. Товаришу полковник, ви гуляєте, а ваші бійці обідно кольфортирують партизанські листівки. Це знайдено у бійця Біленка. Я дав наказ його заарештувати і доставити в станицю НКВД на допит. Тепер мені ясно, чому бійці переходять на сторону партизан. Для обговорення цих справ я ожидаю вас твої станиці. І ще одна болячка в бік. Пані Сіна, тобі краще вдома сидіти в такий час. Папенька, а чого мені бояти? І то правда. В товаристві капітана Верепи я за тебе зовсім спокійний. Павле. Є, товариш полковник. Я йду до майора Шафоса. Якщо б була якась важна справа, можете мене викликати в телефон. Хорошо. На столі у мене є недокінчений звіт. Докінчіть його, якщо будете мати час. І дайте Сушкіну до печатання. Є, товариш полковник. Пошли. Чарка солодкого. Мовиш мені помочі, порятунку. Рятунку? Про який це рятунок ви говорите, Ніні? Тут йде про моє життя. Чекай. Добра в них розвідка. І ти віриш у те, що вони тут пишуть? Чому ні? Хіба це в нас таке вже надзвичайне? Уявив тобі. Вони пишуть, що я працюю для НКВД. Може, працюєте. Це ваша справа. Мене це зовсім не цікавить. Але вони б'ють мене. Я тут не при чому, Анізія Петровна. Але сам особисто раджу вам не переймати. Так, вони б вам нічого не зробили. Ви українці, безпечні перед ними. Але ми... Ніхто перед ними не є безпечний. Якщо вони вважають когось своїм ворогом. Вибачте, що ждали. Садіться, пожалуйста. Спасибо. Скажіть мені, що ви особисто думаєте про ланцюг цих дивних випадків? Чи не забагато, як за такий короткий час? Я не бачу в цьому ніяк однієї руки, товаришу майор.
що партизани мають інформації, це ж ясно. Без цього їм не обійтись, як і нам. Але щоб так хорошо були поінформовані про все, не вірю. Це прямо збіг обставин створює враження, якби щось тут було спільного. Так, це, наприклад, чисте діло припадку. Що куліною поцілили капітана Верету, що йшов попередній відділу, а трапили у двох лейтенантів, що йшли позаду нього. Як ви це собі пояснюєте, товаришу полковник? Я бачу, що ви підозріваєте мого найлучшого старшину в гарнізоні, товаришу майор, у співпраці з бандитами, да? Дайте мені шпіона в руки, а я перестану мішатись у справи вашого гарнізону. Трохи за важке завдання, товаришу майор. Ви мені мусите у цьому допомогти. Розумієте, товаришу полковник? Розумію. Кого ви ще підозріваєте, товаришу майор? Конкретно, конкретно. Принципіально всіх, навіть і вас, товариш полковник. Ха-ха. Ви дуже щирі, товариш майор, це мушу вам признати. Я раджу вам краще діяти для оборони Союзу, товариш полковник, багато краще і пильніше. Товариш майор, станиця номер 7 не існує. Залишилось живими трьох бійців, які є в питанні. При них я знайшов записку для вас. Якщо ще одна жертва впаде у вашому районі діяння, на вас буде виконано засуд смерті. Я вам раджу краще діяти, товаришу майор. Капітан Верета! Є, товариш! Негайно покликав всіх старшин на нараду! Маємо важливі справи до полагодження! Є, товариш полковник! Армії.
Аркадій Бісенко. Що ви тут робите? Був тяжко ранений у бою проти українських партизан. Привезли мене сюди і лічать. Ось цій сестрі я задячую свій повар до здоров'я. Ваше здоров'я мені ні на що! Поїхав, дурак! А ваша сестра достанеться нам! Я вас попереджую, що складу скаргу на вашу поведінку після повороту до армії. Мовчи, дурак! Я ж майор! Дурак! Тому дураку пулювало! Дайте мне полковника Шаблова. Полковник Шаблов, Шаподзе. Товаришу полковник, я решил сегодня передать вам бійця Біленка, обвинуваченого в відомій справі. Слідство проти нього закінчено, вину йому доказано і засуджено на кару смерті через розстріл. Я питаю вас, чи доцільно його так важко карати? Мені йдеться про враження моїх бійців. Не забувайте, що Біленко є орденоносець. Дурниці! Я вважаю, що так буде найкраще, і я поступаю згідно з законами нашої держави. Цього я вам не перечу. Але ж подумайте, тут немає що думати, поставлений кінець. Крім цього, я доручаю вам виставити екзекуційний взвод. Екзекуцію переведе капітан Верета. Шапоза, по-моєму, найкраще було б, якщо бієць Біленко дійсно завинив, розстріляти його десь у вас. У мене такий крок викличе велике негодування і неспокій. А я вже маю досить цього, що вже діється, щоб брати на голову ще більшу відповідальність. Спершу я можу спитати вас, що це має значити, якщо він дійсно завинив? Хіба ви припускаєте, НКВД карає невинуватих? Я не бажаю собі більше щось подібного чути від вас. Повторюю, капітан Павло Верета переведе екзекуцію. Але Шапозе, до біса! Ожидаю виконання інструкції. Ти дійсно геній, батьку. Дуже буйний! Ви своєю чутою залишаєтеся тут, підшукати нове місце на наш шпиталь. Наказ, друже. Друже командир, прийміть мене до свого загону.
Я бачу, що ви тут не тільки фізично, але і умову вилічилися. Гратулюю вас і з радістю приймаю до своєго відділу. Дякую. Друже Бусач, дякую вам і вибачте мені. Ми ж одної матері діти. Негайно арештувати Марію Серп. Є, товариш майор. Негайно арештувати Марію Серп. Хто? Анізія Петровна? Хай зайде. З чим ви прийшли? Сідайте. Цікаво. Товаришу майор, це я одержала півгодини тому. Ви не помітили нікого, хто цю картку передав? Ні. Картка висунулась з-під дверей. І заки я встигла підняти. Так, розумію. Ви були трохи налякані. Воно й зрозуміло, коли вам так погрожують. Хто міг знати, крім вас, що ви зі мною працюєте? Кому ви робили натяки? З ким ви ближче жили? З капітаном Павлом Веретою. Чому ви мені раніше не сказали? Чому ви мене підвели? Я стільки часу втратив через те. Марія Серп, ви арештовані. Ходіть, ходіть. Капітан Верета, ви будете командувати при розстрілі бійця Біленка тут на подвір'ї Касарень. Як? Нічого не поражу, мій дорогий. Наказано і кончено. Але чому якраз я маю його виконати? Я сьогодні служби не маю. Службу держить капітан Зухин. Його обов'язком було виконати наказ, не моє. Я нічого не можу порадити. Наказано виразно, що капітан Верета має виконати присуд смерті і все. Ви ж капітан Верета. Ні, Павле, зрештою, послухайте ви мене старого. Не гарячіться. Життя дорожче понад все. Ви його другий раз не дістанете? Вірте, що ні. Тим капітана Зухіна покликано НКВД і досі не вернувся. Я й сам не знаю, що воно буде. Капітан Вереца, ви молоді і гарячі. А я вам раджу, будьте обережні. Ви і я тільки малі люди. І нам можуть легко голову скрутити. Марія Серп, є в автомашині. Наказ виконаний. Що знайдено? Нічого. Що знайдено? Літературу про зв'язки з партизанами, таємний шиф і план заговору на товариша Сталіна. Все старе, як світ. Хоч би щось нового, а то все те саме. Слабу ви маєте уяву. Дуже слабу. Є, товариш майор. Автомашини готові? Все готово, товариш майор. Тоді пішли. На основі спеціального указу номер 33209 видано Народним комісаріатом державної безпеки. Боєць Петро Іванович Біленк зістав засуджений на кару смерті через розстріл.
за зраду батьківщини у формі допомоги бандитським організаціям та поширення ворожої літератури серед патріотичного яйця Червоної армії. Присуд смерті має бути виконаний негайно. Чи засуджений має якесь послідні бажання? Розв'яжіть мені руки! Я воя! Можна? Так. Приймаєте засуд? Від моїх ворогів я такого засуду не приймаю. Все одно засуд буде виконаний. Це буде виконаний мор на очах всіх моїх товаришів. Я готов. Ви помиляєтесь. Радянська влада є найсправедливіша в світі. Вас засуджено на підставі доказів, як зрадника нашої держави, за котру ми довгими роками проливали кров. Хто проливав кров за вашу державу? Ви? НКВД? Всі ми добре знаємо, хто за неї воював і клав свої голови в полі, а хто в ній господарює. Ви проливали кров невинних і безборонних людей. Навіть тут, в обличчі радянської справедливості, він не покоряється, а зухвало признається до вчинків, котрі звернені проти радянської влади. Товариш майор, я раджу вам кінчать. Хвилинку ще. Я маю зі собою ще одного засудженого. Чи ви не дозволите мені цього засудженого поставити біля бійця Біленка? Мене повідомлено про виконання засуду відносно бійця Біленка. Ви дуже помиляєтесь, якщо ви думаєте, що робите мені приємність з вашого доручення розстрілювати людей. Я на це в армії не приготовлявся. Я відмовляюся від вашого наказу, товариш майор. Ви маєте на це досить своїх людей і старшин. Товариш полковник, прошу зняти з мене обов'язок командування екзекутивною чотою. Товариш капітан! Товариш полковник, моя пропозиція обоснована державної безпеки. Ви її мусите прийняти. Державна рація. Товариш капітан, ви мусите виконати накази товариша майора. Державна рація. Державна рація. Садисти, тримати так довго чоловіка в обличчі смерті. Мусимо ждати, поки не повернеться група Левченка. Він повинен скоро над'їхати. Якби він поспішився, можна б Біленкові життя врятувати. Можна, або й ні. Ось, вже ведуть. Марія? І владі, ось хто держить зв'язки з бандитами. Чи признаєтесь ви? Бійця Беленка і Марію розстрілять? Капітана Варету заарештувати?
Я арештований! Я арештований! Ви стріляйте мене тут на місці! Щоб усі бачили, за кого ми кров поливали! Бачите, хлопці? Бачите? Забрать його! Забрать його! Де ти тут взявся? Я скажу, що ти бити. Живу, брате, як бачиш, живу. Живу новим життям, новими ідеями. Іду за правду, Павле. Іду за визволенням свого народу. Так тоді наші ідеї на шлях один. Не наше, Павле. Друже, командир, акція закінчена. Чекає на наказ. Друже Бісенко, формувати відділ і йти на підмогу відділу Луницьки. Наказ, друже командир. Слава Україні! Гран слава! Друзі командири, капітан Павло Берез. З честю вітаю вас. Я чув. Подруга Марія і ми всі горді за вас.
І досі не знаю, як це все сталося. Це борці за волю, а з ними увесь український народ, який бореться за те, щоб стати господарем на своїй власній землі. Марія, твоєю любов'ю до великих ідей, ти розбудила моєму серцю безмежну любов до мого народу. Такі, як ти, перемагають тісність. Це велика любов. Павло, це новий дух, який перемагає все. Бачиш? Це світанок нової революції. Нової України. Жорстокий світанок. Жорстокий світанок.